Удари, добування, ой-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 ой. Ауч, зрештою, красивий м'яч. Це м'яч у ворота. Продовжується атака, стійка, рятує, не рятує, ні. Не врятувала, є сердечко. І є перший забитий гол від гравця юністі. Тут це... Момент на моменті. Класно, Дудар віддає передачу. І що, можна забити? Ні, просто віддав передачу на кут. Момент на моменті. Класно, Дудар віддає передачу. І... Атлантлін комфорт, точна передача, зараз прийшла, стійка, і прошиває навіть, о, це м'яч голом, сітку гравець. Атлантлін комфорт. Щоб ви розуміли, м'яч на самісінькій штрафній площаді забивають, ось, і зараз зі штрафного можуть і забити, щоб ви розуміли, м'яч...